23 грудня в Коростені на площі біля міськвиконкому встановили солом'яний дідух, який є символом достатку і надії на те, що Господь і надалі буде прихильним до нас, українців. Саме так наголосили учасники дійства. Організовано цю подію Центром позашкільної освіти та людьми, які хочуть поділитись різдвяним настроєм з усіма коростенцями та зробити маленький історичний екскурс для всіх присутніх. Встановлення дідуха – давня українська традиція, яка вже набула популярності у Львові, Луцьку, Калуші та інших містах.